У Полтаві пожежа знищила частину архітектурної пам'ятки і забрала одне життя. Цієї ночі у центрі міста зайнялась історична будівля, колишній будинок дворянського зібрання. Вогнеборці боролися з полум'ям майже 8 годин. Під час гасіння вогню пожежники знайшли тіло обгорілого чоловіка. Частина історичного будинку згоріла вщент. Також вогонь знищив приміщення орендаторів всередині старовинної будівлі. Наразі поліція встановлює особистість загиблого та причину його смерті. За фактом масштабної пожежі порушено кримінальну справу. А далі жахливі кадри з Запоребрика. Перебуваючи на підпитку, московський поліцейський, намагаючись зґвалтувати 13-річну дівчину, прострелив її ногу. Страшні кадри зафільмувала камера спостереження на під'їзді. Але попри такі факти, після прибуття патрульних на місце, героя відео навіть не затримали. Це секретні матеріали. З вами Євген Плінський. І одразу після реклами дивіться вже українську історію того, як родина священника тероризує село та навіть місцеву поліцію. Не перемикайтесь. Головна новина дня. Одразу після Різдва Україна йде на великий карантин. Яким він буде та чи надовго, розказуємо за мить. З 8 по 24 січня всі на жорсткий карантин. Сьогодні це офіційно затвердив Кабмін. Посилені карантинні обмеження будуть вводитись для того, аби розірвати ланцюг захворюваності, який може сформуватися протягом свят в тому числі. Зимові канікули продовжено на 16 днів. На карантин відправлять усі заклади освіти, окрім садочків. Буде заборонена робота кафе, ресторанів та барів, крім замовлень на винос. Салони краси, спортивні заклади, фітнес-центри. Магазини непродовольчих товарів. Торгово-розважальні центри, крім товарів першої необхідності. Заборонено проведення усіх масових заходів. Під час карантину роботу продовжить громадський транспорт, продуктові магазини, аптеки, заправки, поштові оператори, готелі та заклади реабілітації. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що на період карантину організують пакет підтримки для підприємців, які не матимуть можливості працювати. Це пакет підтримки на більш ніж 12 мільярдів гривень. І ці кошти будуть направлені на те, аби підприємці зберегли власну справу, а люди залишилися з роботою. Фізичні особи-підприємці та наймані працівники зможуть отримати виплати до 8 тисяч гривень. Максимом Степановим були озвучені нові карантинні обмеження, в яких країна буде жити до запровадження жорсткого карантину 8 січня. Ми пропонуємо, щоб продовжити роботу закладів громадського харчування до 23-ї години, зараз вони працюють до 22-ї години, але з забороною проведення розрахункових операцій після 22-ї години. В новорічну ніч заклади харчування зможуть працювати до першої ночі. Проте новорічних ярмарків та концертів біля ялинки цього року не буде. Охоронці столичного ТРЦ Ocean Plaza побили відвідувача, який замотав обличчя шарфом замість захисної маски. Спочатку охорона закладу зробила зауваження чоловіку, після чого між ними виникла словесна перепалка, а згодом охоронці почали бити чоловіка по обличчю та штовхати, через що він впав, заваливши рамки металошукача. Після інциденту відвідувача забрали в райвідділ поліції для складання протоколу і подальшого відшкодування матеріального збитку. За інформацією прес-офіцера Голосіївського управління поліції, відкрито провадження за статтею «Умисні легкі тілесні ушкодження». З 21 листопада в Україні за відсутність маски людей мають карати штрафом до 250 гривень. Проте випадків, коли люди не носять захисні засоби, в громадських місцях не поменшало.
На Буковині контрабандисти знов дивують своєю винахідливістю. Держприкордонслужба виявила біля кордону справжню авіабазу з 4 дельтапланів, на яких ділки перевозили нелегальні цигарки до Європейського Союзу. Вартість кожного такого літального апарату щонайменше 150 тисяч гривень. Чи вдалося ділкам відбити такі витрати на контрабанді цигарок, зараз з'ясовують слідчі. Всі ми звикли, що мажорами називають дітей чиновників та можновладців. І вам буде дивно почути історію про дітей звичайного священника, які тримають в страху ціле місто. Побиття людей та поліцейських, стрільба зі зброєю по домівкам – все це їм легко сходить з рук. Чому? Бо за ними стоїть батько та Бог. Обстріли. Цей же ж чоловік разом зі спільниками 20 серпня обстріляли автомобіль також місцевого жителя Volkswagen Caddy незрозумілих причин. Погрози життю. Ми веземо тебе у кар'єр і живцем закопуємо. Побої мешканців. Та навіть поліцейських. Напад на поліцейських, там побиття було неодноразово. Неодноразово і є. Знову ж таки, 3 кримінальні провадження у нас відкриті. Все це лише невелика частина з кримінального життя однієї, здавалося б, набожної родини, яка насправді тримає у страху кілька сіл на Волині. Всі бояться, бояться Антонів, бояться Рувимів, заляканий весь район. Антон, Рувим та Юрій – сини пастора місцевої релігійної громади. А ця сім'я – одні з небагатьох, хто не побоялись говорити про це на камеру. А вони за селом викопали вночі кар'єра. Брали торф, відкрили самі кар'єра. На заяву про викрадання торфу та піску поліція відреагувала жорстко. Однак реакція дітей пастора була значно жорстокіша. На мій телефон подзвонив Сидорчук Рувим і сказав, стаєш на коліна, просиш пробачення у дядька і в нас за те, що визвав поліцію, потім у поліцейських за те, що ти їх визвав, а тоді ми веземо тебе у кар'єр і живцем закопуємо. На цьому погрози не закінчилися, і сини пастора почали діяти. Обмалювали нам забора, всякими непристойними повписували. Після цього справа дійшла до нечуваного. На подвір'я вкинули вибухівку. Я подумала, що почалася війна. Вибух був такої сили, що мені здається, піднялася хата вверх і опустилася назад. А зовсім нещодавно і того гірше. Буквально, мабуть, то десь півтора місяця назад вони обстріляли нам хату. Поліція тут мусила чергувати. У поліції усі ці заяви підтверджують. Були кілька разів кидали запальні суміші до осель громадян. Могли просто напасти на людей посеред вулиці чи там обстріляти чийсь автомобіль. Тут ситуацію взяли на пильний контроль і гасили полум'я ненависті з боку синів пастора цілим поліцейським ешелоном. Інакше не справитись. То це кілька статей, опір та погроза. Відтак, один із синів, Юрій Сидорчук, сидить у СІЗО, а от інший, Рувим, втік від правосуддя за кордон. Цей же ж чоловік разом зі спільниками 20 серпня обстріляли автомобіль також місцевого жителя Volkswagen Caddy. Незрозумілих причин. Про крадіжки, піску та торфу начебто знав, а може й сприяв їй колишній селищний голова Петро Кошелюк. Ще бачите, вже ви шороху наробили, то вже люди дзвонять. Він будь-що готовий захищати синів пастора. Так, як на мене, люди, оці Сидорчуки, нормально. І навіть проводить нас до їхньої оселі, щоб виправдати їхні дії і там. А хто вас викликав? Зіна Сидорчук – мама хуліганів, яка, звісно ж, не вірить у злочини своїх дітей. Що вони зробили поганого? Чи кого набили, чи що зробили поганого? І навіть порівнює їх з добрими самаритянами. В селі всі
зіми добре живуть, що де треба привезти чи завезти, куди йдуть сюди до нас, до хлопців. Однак інші звичайні перехожі не на камеру підтверджують кримінальні дії, озвучені нами в сюжеті. А то правда, що його діти, його сини там тут тероризують це село? Правда, то я вам цілуючи добре скажу, правду все гидять, то істина правда. Всі ці обставини потребують детального розслідування, але очевидним є те, що під прикриттям церкви родина пастора Сидорчука влаштувала в цьому селі справжнє пекло. Піар не пахне. Заради реклами книги російська блогерка інсценувала самогубство. Короче, чувак питається спригнути. Ангеліна Дубровська на своїй сторінці в Інстаграм з майже 400 тисячами підписників опублікувала відео, на якому хлопець стоїть на краю мосту, збирається стрибнути. Навколо нього кілька людей. Деякі з них мовляють його не робити дурниці і спуститись вниз. Може, ти вода стаська оттуда? Наступним кадром шапка на льоду і карета швидкої допомоги, що їде з місця подій. Наступного ранку блогерка публікує викриття. Виявляється, що хлопець на мосту – піарник, автор книги, яку вона і просувала. Люди, що намагались врятувати потенційного самогубцю – справжні. А от шапку вона кинула сама заради посилення ефекту. Просто потрібно для того, щоб вам казали, що чоловік упала, збросить похожу шапку. Хоча на ній похожа, але це не буде вже видно. Кидаємо її далеко, щоб було світ видно. Оп! Після цього блогерка заявила, що такий креатив, звичайно, неправильний. А тому запропонувала навчитися робити правильний піар. Приходіть на курс Ангеліни, і все буде з вами в порядку. Будете живі, здорові, і навіть шапка буде ваша ціла. Секс-працівники проти штату Невада. Через відсутність роботи під час пандемії 30-річна Еліс Літл, найбільш високооплачувана легальна секс-працівниця США, подала позов до суду, аби добитися відкриття публічних будинків. На мою думку, публічні будинки не становлять більше ризику для суспільства, ніж інші галузі з тісними контактами, такі як тату-салони, салони краси чи масажі. У судовому зверненні повія стверджує, що секс-працівники зіткнулися з фінансовими труднощами через закриття борделів у Неваді, яка в даний час є єдиним штатом, де проституція легальна. До закриття борделів сама Еліс заробляла близько 1 мільйона доларів на рік. Я не думаю, що є якісь причини, через які ранчо не зможуть відкритись. Ми можемо звернутися до порноіндустрії як прикладу щодо правильної поведінки та роботи під час пандемії. Розуміючи усі можливі ризики як альтернативу, Еліс пропонує дозволити секс-працівникам приймати клієнтів на дому. Якщо ми використовуємо ті самі протоколи тестування, що використовуються в порноіндустрії, а також на основних телестанціях і кіномайданчиках, то немає жодної причини, аби заборонити нам відкритися. Проте губернатор штату ясно дав зрозуміти, що відновлення роботи секс-індустрії не є його першочерговим завданням. Вакцинуватися чи не вакцинуватися? Сам Вільям Шекспір зважує це питання і обирає вакцинацію. Повний тест англійського письменника став другою людиною у Британії, яка одержала вакцину Pfizer від COVID-19. Відтепер це може змінити наше життя. Чи не так? Історичне значення моменту і історичне ім'я об'єднали у нові меми. Відтепер знаменита комедія Шекспіра «Приборкання норовливої» перетворилася на «Приборкання вірусу». У вівторок у Великій Британії розпочалась кампанія з вакцинації від COVID-19. І першою, хто отримав вакцину від коронавірусу, стала 90-річна Маргарет Кінан. Все зроблено, все готово. Через тиждень їй виповниться 91, і за її словами, це найкращий подарунок на день народження. Я не можу повірити в це, але знаєте, я щаслива, що це сталося. Я зробила це, і я сподіваюся, що це допоможе іншим людям прийти і зробити так само, як і я. Днями ми показували відео, на якому провідник одного з потягів «Укрзалізниці» прямісенько на пероні рубає дрова, аби отопити вагон. Чому українська залізниця в еру гіперлупів та роботів продовжує жити в середньовіччі, розбирались наші журналісти.
Відео, як провідник рубає дрова на пероні, підірвало мережу. Бо ж поки в світі тестують системи перевезення пасажирів по електромагнітному полю, з'являються роботи, які вміють розмовляти, а у НАСА готуються знову рушати на місяць, українська залізниця опалює вагони надійним методом минулих століть. І хоча дане відео, як кажуть, може бути відзняте ще декілька років тому, ситуація і сьогодні на залізниці незмінна. Перед поїздкою, іноді, перед тим, як ми підключимо 3000 вольт, нам треба якось обігріти воду. Нагріти окріп для людей, які захочуть скористатися. Представник профспілкового керівництва залізничників Олександр Скиба розповідає, що пасажирські вагони опалюються або електрикою, або вугіллям. В основному провідникам видають дрова. Перед рейсом їздить машина, і вони отримують певну кількість вугілля, яке завантажують. А також дрова для того, щоб вони могли це саме вугілля розпалити. І тут ви запитаєте, а якщо можна обігріватися електрикою, то чому у хід йдуть дрова та вугілля? Справа в тім, що із 19 тисяч кілометрів залізничної мережі електрифіковано лише 9,5 тисяч. А тому, якщо у вагоні тепло, пасажирам пощастило із провідником. Окрім нього, цим займатися ніхто не буде. Він же за вагон відповідає. І прибирання проводять у своїх вагонах. І фактично він повинен виконати. Спеціально навчена людина, щоб провести таку елементарну операцію, не прийде. Безумовно, що ні. І більше цього, ці системи, які опалюють дровами, чи насправді вугіллям би мали опалюватися, це резервна система конструкції 60-70 років минулого сторіччя. Не у захваті від такої системи обігріву і колишній міністр інфраструктури Володимир Омелян. Я вам раджу приїхати сюди з самого ранку. І бачите, дивний сірий дим, який підіймається над багатьма вагонами. І насправді Міністерство інфраструктури тут знаходиться поруч, і запах диму чутно аж туди. От і ми заходимо в один із вагонів, звідки тягнеться чорний дим. Варто визнати, тут тепло, однак чим обігрівають, нам не кажуть. Тут нормально, в цьому поїзді. Фірмовий поїзд перевозить. А чим ви обігріваєте? Обігріваєте якось чи? Чи на дровах? Ключова проблема – старий рухомий склад, який не оновлюється роками. Насправді ми застрягли в 20-му столітті не тільки тому, що ми опалюємо там дровами там, чи шпалами. Ми застрягли в 20-му столітті через швидкість. А оновлення складу – це в першу чергу гроші, яких в «Укрзалізниці», як ви розумієте, нема. Середня швидкість українського потягу зараз 60 км на годину. Це катастрофа. Тобто всі сусідні держави вже переходять на швидкості 150-200. Франція вже літає швидкістю 300 км на годину. Ми про це можемо лише мріяти, але це неправильно. І насправді, якщо ми, бодай би, зупинили корупцію на «Укрзалізниці». І такі розмови українці слухають не перший десяток років. Тим часом провідникам лишається брати до рук сокиру і рубати дрова. У Харкові під будівлею міськради переполох. Сьогодні патріоти прийшли нагадати депутатам. Їх чекає всіх люстерна люстрація. Одні мітингують під гаслом «Міськрада без вати», інші вийшли проти харківського коксохімзаводу, який забруднює повітря. Будемо здорові, заробимо гроші. Але найстрашніше, коли треба гроші зароблені, витрачати на онкологічні операції. А тим часом в самій міськраді відбулась перша сесія. Аби розпочати її без міського голови, харківські депутати напередодні змінили регламент, що надало можливість надати Геннадію Кернесу повноваження міського голови. Зареєструвати Кернеса Геннадія Адольфовича харківським міським головою Харківського району Харківської області. Цю постанову вивісити для загального знайомлення. За заявою виборчої комісії, Кернесу не потрібно було приймати присягу, так як він раніше займав посаду міського голови і приймав присягу у 2010-му. Кернес Геннадій Адольфович з цього часу набуває повноважень харківського міського голови.
Нагадуємо, що Геннадій Кернес не з'являвся на публіці з кінця серпня. У середині вересня стало відомо, що мер Харкова заразився коронавірусом і лікується в клініці Шаріте в Берліні. З тих пір, як стверджують його заступники, він продовжує там своє лікування, бо його легені були пошкоджені на 70%. Повернутися до Харкова Геннадій Адольфович планує під Новий рік, 30 грудня. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.